Ну що ж, невдовзі розпочнеться другий тайм. Ось і прозвучав цей свисток. Рахунок 1-0 на користь Франції, я нагадаю. Як на мій погляд, ми побачили досить рівну гру, навіть... Я би сказав, що десь під кінець якось насіли навіть сварог, і враження таке складалося, що ось-ось заб'ють вони свій м'яч. Тот самий, який іще. Ну, Никифоров надежен сегодня. Будет ли у него получаться и во втором тайме так играть? Павленко на Ведмеден. Какой же приятный пас. Але перший на мячі. Зарудяни вибуває. Лаута. Дару не виходить. Такое ощущение, что с осознанием подошли второго тайма, и Олд Фрэнс понимает, что нужно забить свой еще один мяч, для того, чтобы уже потом полностью закрыться, и этого будет предостаточно. Как ты думаешь, Костя, не кажется по старту второго тайма? Побачим, мне кажется, что они все-таки сделали ставку на контратаки. Вышли какие-то виды обороны до атаки. Мабуть, все-таки та гра, яка їм більше пасує, як команді, їм так цікавіше і легше буде грати, коли є цей попереду вільний простір. Тримає м'яч. Нетко сім'ї, реально. Нетко, Волиця. М'яч залишається в тіму Олд Френдс. І ось цікава передача, але не встигає туди Павленко. Іскра отработав до самого кінця. Что было за проработка только что у Александра? Какой момент у него был? Вывели его на хорошую позицию. Александр Никифоров смушенный так відіграти. Ну, навіть не знаю. Це просто подарувати м'яч супернику. Для удара. И момент для ускорения. Павленко плохо пробросил для себя мяч. Павленко не дает уйти. Надежно играет на дворе. А теперь и Макарчук. Підпасовує на Макарчука, розміщує центральну зону. Непоганий, в принципі, за задумом удар, але не забракло йому точності. Дзержинський, Мар'яна Маковія. І ось є вільна зона перед Дзержинським, але пас не зміг він дати на іскру. Можливо, самого стіну варто було протягнути. Тут уже намагався Сварог дати відповідь. Какой розыгрыш? Іскра, открытий футбол. Знайшов все-таки можливість для удару. Ну, мені кажется, после этого длинного спринта потерял все 100% своих сил. Осталось там где-то 20-30, и на удар по силе не хватило. Точно, это уже второе. Поставити під сумнів. Сварог. Ну, ясна річ, неприємно такий гол пропускати, однозначно. Крайня точна передача, доводиться Кузьмаку побігати на там, де не нужно. Там, де не обов'язково, казалось би.
и раньше, особенно по-любому. Пара! Вон он. Удалось нагнать мяч, пробросить, но там, правда, закрывали его. Проход Алексея. Ну и Сварог берет тайм-аут. Всего-то 5 хвилин зіграло, насправді. Ну, можливо, дійсно треба якісь поправки внести в тактику, враховуючи цей пропущений м'яч. Ну, враховуючи те, що відбувається на полі взагалом. Ну, я в який раз відмічу, що знайшли свою ігру команда All Friends. Сложно Сварогу найти этот первый мяч, чтобы как бы крылья раскрылись, как мы это говорили не раз, и стала возможность такого духовного роста. Нет, я имею в виду, что знаешь, натхнение, ну имеется в виду, что чтобы появилось какое-то такое вот, как на крыльях неслись, и этого сейчас не хватает. Ну, вот, уперлись какие-то незабитые свои моменты. Начала не клеиться игра, потом совсем открытый футбол начали играть. И после, как мы видим, Old Friend забил свой второй, который очень нужен был им. Наверное, для того, чтобы зацементировать свою игру, стать стабильней. Стрел не проходит. Какой пас проходит, дается промеж ног пробросить. Утонченная передача. Пас не проходит. Здесь Макарчук Дмитрий непонятно, что хотел сделать. Наверное, уже обработать мяч. Ну и такой же бляклый, наверное, ответ от Old Friends. Саржинский отдал передачу на открывание. Открывания не было. Возможно, утомился уже Пидминенко Алексей. Хотя едва-едва совсем недавно брали тайм-аут. Команда в голубых футболках. И не удается развернуться. Немножко подскользнулся. Смена голкипера произошла. Не может за этим спокойно наблюдать Зарудян Андрей. Приходится ему вступить в игру. Поставили в поле свого найкращого бомбардира. Створок 2. В центрі поля Old Friends, Меденко, приймав пропусовує, нема Кобія, прострілює, не точно. Шинкарук. Макарчук. Зарудяник. Перепасовується. Знову Макарчук. Никифора забросил. Только забирает за мяч. Менко. Макарчук в центральной зоне, перепасовывается. Ну, якось не можете сломать відняти ключи. Як зламати оборону.
Олдфренс поки що свою руку. Шукають вони якісь свої комбінації, але напрацьованого такого, щоб на 100% спрацювало в даному конкретному випадку, мабуть, немає все ж таки. Ну, явно неудобно играть с закрытым олдфрендом. Это стоит отметить. Да, контроль мяча есть, перемещается. Но не нравится им такой футбол играть. Пространство, вот что нужно. Дорога. Каже Макарчук, що на м'яч наступив просто Павленко. Але рефері вже. Ну, а що було за движення до того, як він наступив на м'яч? Ближе ворота встань! Ближе ворота встань! Може, будуть ще стати такий зворот. Перший раз я бачу, що стінка стала далі, ніж це можна. Що, буває низом. Але забирається м'яч. Не забирається м'яч. Полював до рефери і, мабуть, через це граєм непогано, то не нагодва. Ми зараз ворог хоче відповісти. Леденко перехоплює. Леденко. Ви далі. По-моєму, потеряли пространство тільки що. Хороший момент був. Гар, і це гол. Вадим, дається. Дещо скоротити відставання. Ну, скажи, Павленко, травму отримав. Открывает Кульба Виталий на 31-й минуте. Макави. Ифанов на Саржин. Ой, прощение, Лобейки на Саржин. Ифанова, к сожалению, нет. Получил травму серьезную. Моднар, подпасован на шинка рука. Потеряли этот момент только что Сварог. Чем-то убедительным не отметились. Искра, по-моему, устал он, я отмечу. Ты думаешь? Да, мне такое впечатление, что где-то немножко подсело его физическое состояние, кондиции. Начинает недорабатывать в обороне сейчас Old Friends, это может сказаться. Зарубян из мяча. Кара, Никифор, пробуй сейф. Ну что ж, справді розправить крила Сварог, зараз ми і побачимо наступні такі. То є все для цього. Він, мені здається, що тиск вони будуть лише нарощувати. Кричати, то їм особливо нема чого, враховуючи, що часто спливає і грає на користь їхніх суперників. А зараз Іскра вибивається. Один на один. Ось, оперативно пробиває, не точно. Емоції. Мені кажется, здесь емоції. Ти думаєш, не впорався з емоціями? Біл на силу, так. Да, возможно, між ног попробувати, якось на перекаті зіграти. Сблизился, наверное, даже достаточно близко. Это не всегда продуктивно. Разгрузили таким образом. 7 минут. 7 минут, это совсем немало. Утомился Зарудян и не доработал здесь. Модно. Зарудяно. Чипается мяч. Чипается. Удара. Никифоров пробует сейф. Yeah.
Вершинський не витримав апеляції цих і вирішив відповісти. Поапелірують в обратну сторону. Граємо далі. Передача така, ну я не знаю, там на Усейна Болта, мабуть. Не очікував зовсім такого розвитку подій. Зародянин, тим не менш, впорався, м'яч зберіг. Острил там нікого, своїх немає, ясна річ. А от тут стоїть поосторожні, браса. Дает передачу. Долго. Два касания понадобилось, чтобы отдать эту передачу. И долго. Дара. Как цепляется Заржинский. Мяч втрачено все ж таки, и він приходить до сварога 2. Карчук, не точно, откровенно не точно. Ну а тут уже от Френс беруть тайм-аут. В принципі, непоганий таймінг, залишається ще близько 5 хвилин грати. Перепочити їм то треба, аби зі свіжими силами відбиватись, мабуть. Атакувальний гострих дій Сварога, 2. Ну, я думаю, що максимально сконцентруватись повинні тоді червоні, якщо вони хочуть хоча б одне очко отримати. Да, ну, цьому матчі. За результатами цього матчу. Рядом вони к этому. Такой цель. Поэтому и беру Old Friends тайм-аут, чтобы пополнить свои силы и все же играть более хладнокровно. Це з турнірного з огляду позиції розташування турнірні таблиці. Сварога 6 очок разом з Сторбойзом. Ну а Френсісна річ бореться за те, щоб наздогнати лідерів. І не устояв на ногах Віталій Кульба. Далеко вперед, Кузьмук перехоплює. Карчук намагається якось зачепитися. До конца отрабатывает в отборе Искра. Угловой зарабатывает сварок 2. Зарудяный. Стрел. Еще один кутовый. На вынос. Очень опасно играл только что Ведмеденко. Но мы видим, не потерял мяч. 42 снова разыгрывает. Стрел, не проход. Минут команда сыграет. Можно сказать, на отбой. Последняя минута.
Ну, я думаю, що буде ще дві компенсовані хвилини за рахунок двох тайм-аутів у другому таймі. Є. А два було, значить дві. Так. Є ще нагода у сворох зрівняти рахунок, щонайменше. Були, можливо, і забити на них, хто знає. Медвянко, відбирається м'яч, починається зіграти на атаку. Гульба, забирає, б'є, і це гол! И не избавился вовремя от мяча Ведмеденко Алексей. А Кульба Виталий этим пользуется. И сравнивает счет в этой встрече. 2-2. Ну что ж, однозначно гостроты, интриги и перцу взагалі додає. И горечи команду All Friends. В кінцівці цього матчу. Це і забитий м'яч. Ну хто знає, можливо, ще й 3 очки навіть спробують здобути. Ворот. Як думаєш, Артур? Чи не думаю, ні. Думаю, якраз на нічі і все закінчиться. Яни. Красовиця. Не дуже передача. Чук. Качественный футбол показывали Old Friends, но устали. Где-то немного устали. Искра разгоняется. Ты маєш на увазі, що Сварог все-таки фізично краще підготовлений? Да, придавили немножко, і поэтому не так стали острі атаки, не так свіжа голова, вот как этот обрезка небольшая. Это все из-за усталості. Павленко зміняється, б'є. Не впевнений, конечно, що він ходить. Є того! Что делает Искра, Дмитрий? Что творит? Ну, это просто 3 очка. Что тут сказать? Просто нокаут. Ну я навіть не знаю, після того, як повірили в те, що як мінімум ніжа може бути, Сварогу буде втричі, мабуть, неприємніше. Отак завершити цей матч. Хоча він ще не закінчився, є ще в них танці. Ну теоретичні так точно, ще це відзначити. Наперед. Удар. І дає відбіть, Павленко Олександр. Намагається чіпитися там за цей м'яч. Не вдається. Ну а час впливає, я думаю, що останні 30 секунд цього матчу вже зараз йдуть. Готовий. Не проходить цей простріл. Френс перемагає. Надзвичайно драматична кінцівка матчу. Ми їх цим поздравляємо. Побідаємо.